передбачено три дистанції. Це на 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. На 21 кілометр – це від 16 років і старші. У бігу на 10 кілометрів та 5 кілометрів для учасників віком від 14 років і старші. На 21 кілометр дається 3 години. Бігу на 10 кілометрів дається 1 година 20 хвилин. І в бігу на 5 кілометрів дається 40 хвилин. Учасники змагання мають дотримуватися чітко вказаного плану, мапи, яка буде також роздана на початку. Ті, хто не будуть дотримуватися, то будуть зніматися зі змагання.